глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні поспілкуємося про програму «Відновне правосуддя». Дізнаємося, що це таке, як реалізовується і на кого розповсюджується. У гостях у нас сьогодні заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та координатор проєкту «Відновне правосуддя» в Закарпатській області Фочко Лариса Михайлівна, а також адвокат-медіатор Сидун Олеся Степанівна. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, власне, що ж це таке відновне правосуддя? Ну, чим далі, тим більше наше суспільство стикається і виникають такі словосполучення, досить такі вже нам незнайомі, і одне із них – відновне правосуддя. Ну, більш давніше ми стикалися з тим, що ми знаємо, що таке каральне правосуддя. Каральне правосуддя – це підозрюваний, обвинувачуваний, він має понести за вчинений злочин, він має понести покарання. На відміну від карального правосуддя, відновне правосуддя – це зовсім новий підхід. Підхід до того, як має реагувати на протиправну поведінку або вчинення злочину. Ну, це підшукання балансу між інтересами як самого потерпілого, так і підозрюваного. В даний момент в Україні відновне правосуддя, воно почало діяти на підставі підписаного наказу між Офісом Генерального прокурора та Міністерством юстиції України. Це було у 2019 році. І тоді був запроваджений такий пілотний проект, який брав участь у 6 областях України. Це була Львівська, Одеська, Миколаївська, Харківська область, Донецька та Луганська. За результатами вже цього пілотного проєкту, який був проведений в 2019 році, і з квітня 2020 року відновне правосуддя для неповнолітніх почало діяти на всій території України. Відповідно, і всі області вже задіяні в цьому проєкті, і Закарпатська область, вона не є винятком. На сьогоднішній день, щоб запустити цей великий проєкт у нас на Закарпатті, звичайно, були такі підготовчі стадії. Це в першу чергу підшукати серед адвокатів безоплатної правової допомоги, адже саме вони тільки можуть брати участь у цьому проєкті, підшукати медіаторів. Тобто, знову ж таки, нове слово – медіація, медіатор. Хто ж це він такий? Медіатор – це особа, яка допомагає двом сторонам. Ну, в даному випадку у нас це виходить, це є неповнолітній правопорушник і потерпіла сторона. Він допомагає їм, ну, він спілкується з однією стороною, з іншою, і в процесі спілкування він підводить сторони так, що вони самі зможуть знайти рішення виходу з тієї ситуації, яка наразі склалася. Але медіатор не має права їм підказувати, що він має зробити. Ну, на сьогоднішній день у нас в Закарпатській області є 3 медіатори, які пройшли відповідне навчання і отримали сертифікат, що дає їм право на участь у програмі відновного правосуддя для неповнолітніх. Тобто цілі даного проєкту – допомогти знайти компроміс. Так. І ще сама така більша ціль – це все ж таки згубити, скалічити своє подальше життя, адже коли вони вчиняють той чи інший злочин, вони навіть, можливо, на той час вони не дають оцінку своїм діям, і вони думають, що це, ну, це сталося так, як кажуть, в шутку, або на хотіли щось, він хотів довести своїм одноліткам і показати, що от я це можу зробити. Але все ж таки така протиправна поведінка, вона тягне за собою певні наступні речі, і це негативно може сказатися на подальшому житті неповнолітнього. Що ж таке, програма відновлення, вона, звичайно, є певні умови, за яких вона може застосовуватися. Тобто,
Звичайно, неповнолітній, він має вчинити, він вчинив кримінальний проступок, тобто це покарання, яке не позбавлення свободи, або це може бути не тяжкий злочин. Тобто в даному випадку це покарання буде позбавлення волі до 5 років. Це неповнолітній має усвідомити, що він все ж таки вчинив неправильно. Він також і сама більша – це відшкодування шкоди. Відшкодування завданої шкоди, можливо, це такий самий великий і вагома підстава, щоб все ж таки неповнолітній взяв участь у програмі. Саме як проходить це все, як ми залучаємо і реалізовуємо цей проект, відповідно, в цьому проєкті задіяні декілька таких сторін. В першу чергу це є органи прокуратури, це є регіональний центр як координатор всіх дій в цьому проєкті, це є сам неповнолітній, потерпілий, і також дуже важлива роль відводиться самому адвокату-посереднику або ще, як його називають, медіатору. Адже йому доведеться повністю реалізувати цей проект, проводити певні зустрічі і все-таки вийти і дати якийсь результат, який буде врахований при судом при винесенні рішення, відповідного судового рішення. Угу. Я так розумію, відшкодування шкоди – це є один з основних елементів. А вже яким способом буде відшкодовуватись шкода? Чи це сам неповнолітній, чи це його батьки? Так. Чи якимось іншим способом? Це вже не впливає, значення немає? Ні, не впливає, але шкода обов'язково має бути відшкодована. Як це проходить? Ну, є певні етапи участі у цій в цій програмі самій, щоб залучити неповнолітнього до програми, це органи прокуратури. На них лягає частка того, щоб все ж таки ознайомити неповнолітнього з тим, що він має право на участь у програмі. Також повідомити потерпілого. І саме органи прокуратури, вони мають отримати згоду як від потерпілого, так і від неповнолітнього, а також від його представника, що вони бажають брати участь у програмі. І після того, як вони отримали цю згоду, ця згода передається до регіонального центру, відповідно, який приймає рішення про участь неповнолітнього у програмі, а також видає доручення адвокату-медіатору для того, щоб він проводив зустрічі зі сторонами. Далі, вже, як кажуть, тут призупиняється фактично така роль регіонального центру, того, що вже це є вже інший етап, це вже етап медіації, і де всю всю роботу вже в нас виконує адвокат-медіатор. Тут вже більш у адвоката-медіатора дуже велика важлива роль, того, що він має знайти підхід як до самого неповнолітнього, так до його представника і також до потерпілої особи. Він має вміти чи то домовлятися, чи то своїми різними навичками спонукати сторони до розмови. От саме на Закарпатті. Наскільки ця програма є популярною в нашому краї? І чи достатньо адвокатів-медіаторів на сьогоднішній день? Ну, на сьогоднішній день в Закарпатті ми маємо з моменту дії самого проєкту, на Закарпатті ми маємо таких 15 кейсів. Наразі чи багато це, чи мало? Ну, не можу сказати. Якщо брати по Україні, то на Україні є трішечки більше, як 300 таких же кейсів. На сьогодні і укладено по всій Україні, укладено у нас 86 угод. На Закарпатті їх є
10 наразі, бо інші ще знаходяться в процесі медіації. І на сьогоднішній день ми маємо вже 3 рішення суду про те, що неповнолітнього звільнено від кримінальної відповідальності. Інші справи поки що знаходяться в суді. Тобто процес ще триває? Так. Ну, це займає сама процедура медіації і участь в цьому проєкті. Воно все-таки воно має певний проміжок, пройти певний проміжок часу, щоб цю всю процедуру закінчити. От з практичної точки зору, ви як адвокат-медіатор, розкажіть нам, будь ласка, з чого все починається для вас і як поетапно проходить самий процес? Ну, як було вже озвучено в студії, я вступаю на даній стадії, тобто якби на другому етапі, після отримання вже доручення від регіонального центру. В принципі, складності немає. Вивчаю документи, контактую з сторонами, тобто сторони – це є підозрюваний своїм законним представником та сторона потерпіли. Якщо брати до складності самої роботи, то саме важке – це спочатку сконтактувати, організувати перші зустрічі. Вони йдуть спочатку індивідуально з кожною стороною, а потім уже об'єднання, тобто спільна зустріч. Якщо починати говорити про індивідуальні зустрічі, то все починається з телефонного дзвінка. Тобто я отримала доручення, я по дорученню бачу дані особи, телефоную, організовую ту зустріч з нею. Після того, як я в процесі вже говорила із потерпілою стороною, я дзвоню стороні, яка обвинувачена. Тобто, щоб зумовитися на зустріч, щоб вони до мене підійшли для обговорення даної справи. Ну, як вже оговорено з однією стороною і з іншою стороною, то туди я планую собі в майбутнє. Можливо, може бути декілька зустрічей, ну не обов'язково одна зустріч, того, що інколи бувають оці якраз індивідуальні зустрічі, їх треба більше. Одну, дві, три. Вже після того, як обговорено все, то ми зустрічаємося на спільну зустріч, якій підписується угода. Саме угода, вона є, тобто, ключовою, напевно, документом. Так, тобто, ключовим документом, який в подальшому, вже я в тій стадії не участвую, якби третя стадія, передається до суду. В даній угоді зазначається якраз те, що воно погоджено із обвинуваченим, із потерпілим, що шкода є відшкодована в даному кримінальному провадженні. Потерпілий не має претензій до обвинуваченого або підозрюваного. І ще є такий дуже гарний нюанс, є після того, як укладена угода, також можна прописати в угоду, це саме ресоціалізація підлітка. Ресоціалізація підлітка – це на майбутнє для нього також, тобто воно йде як попередження рецидивів злочинів. Підліток повинен усвідомити нанесену шкоду потерпілому, усвідомити, що в подальшому такі дії є протизаконні, за які є наслідки кримінальної відповідальності. Ну і в подальшому, так як я наголошувала, це є якраз то попередження рецидивів вказаних злочинів. В процесі ресоціалізації з підлітком працює психолог, може працювати навіть із його родиною. Що робити, якщо все-таки не можуть дійти спільної згоди? Тобто, якісь кроки з боку винуватого, з боку неповнолітнього, і якісь кроки з боку, кому завдана шкода, все-таки є, але от цього консенсусу вони не можуть дійти? Ну, скажу вам так, в моїй практиці такого ще не було. Але якщо зазвичай виникає така потребність, то є, так як я наговорювала, що можна збільшити кількість зустрічей в індивідуальному порядку, тобто з потерпілою стороною і з винуваченим із його законним представником. Я як медіатор, я не можу впливати на їхні думки, я лише можу з ними це обговорювати.
Тому, можливо, за збільшену кількість тих зустрічей все рівно дійдемо до згоди. Тобто до укладення угоди. Тобто не траплялося ще таких випадків, що ти потерпіла і просто не хоче йти на контакт, і таким способом не хоче вирішувати цей спір? Не траплялося, але це, я так думаю, напевно, воно й не є можливим. Того, що, щоб бути залученим до проєкту, то спочатку подає для участі в даному проєкту надається згода як потерпілим, так і обвинуваченим. Тобто воно вже як шанс є то, що угода може бути укладена. Тобто надання згоди – це теж є таким ключовим моментом і обов'язковою умовою участі в програмі. І одним із принципів участі в програмі, відновлення є… є все ж таки добровільність. Тобто, якщо все ж таки пройшли декілька зустрічей, і чи сторона, чи потерпіла, чи підозрювані все ж таки не вбачають, що можливо укласти угоду, така угода не буде укладена, тому що немає добровільної згоди обох сторін. Тоді це вся справа йде в загальному порядку. Тоді я ставлю до відома прокуратуру, що все ж таки сторони не дійшли згоди і вони не уклали угоду про те, що все ж таки вони домовилися і прийняли одне позитивне рішення для обох сторін. Далі вирішення долі правопорушника здійснюється вже в іншому. Вже в залі судового засідання, відповідно до якого суд виносить своє рішення. Яка, можливо, у вас виникне питання, і ви скажете, що а як було до цього часу, чи були якісь відмінності? Ну, скажу вам таке, що на сьогоднішній день не всі неповнолітні мають право участі у цій програмі, тому що це, як я вже зазначила спочатку, це неповнолітній має вчинити кримінальний проступок або нетяжкий злочин, і це він має і зробити тільки вперше. І якщо є неповнолітній раніше, в загальному порядку неповнолітній, тоді в рішенні суду стоїть… саме рішення суду звучить так: визнати винним такого-то неповнолітньому у скоєнні такого-то злочину. Наступним, як кажуть, пунктом цього рішення так може бути звільнити неповнолітнього від покарання такого-то. А в рішенні стосовно неповнолітнього, який брав участь у відновленому правосудді, рішення звучить так: звільнити такого-то неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Тобто, якщо у першому випадку особа все ж таки неповнолітній має судимість, в іншому випадку такої судимості в нього не буде. Але все ж таки відновлене правосуддя, я хочу зазначити, щоб не подумали, що це все ж таки підстава для уникнення відповідальності за ту чи іншу протиправну поведінку. Це все ж таки все на користь неповнолітнього, який, щоб в подальшому він має зрозуміти, що все ж таки такі дії вчиняти не можна, що вони є протиправними і можуть потягнути за собою відповідальність, але вже карано. Але ініціатором участі в даному проєкті повинен виступити в першу чергу прокуратура. Прокуратура. Прокуратура інформує неповнолітнього сторони кримінального провадження про те, що вони мають право брати участь у цьому проєкті. Прокуратура якби пропонує, що, будь ласка, чи маєте ви згоду, чи хочете ви брати участь у цьому проєкті, який дає вам то, і буде, і результати цього проєкту будуть враховані під час уже розгляду справи в суді. А от які труднощі найчастіше зустрічаються на практиці? Труднощі на практиці – це якраз перші зустрічі, сконтактувати з особою, підібрати час, щоб було зручно і мені, і їм для зустрічі. І так же само для спільних, щоб було і одній стороні зручно підійти, і іншій стороні підійти. Є такі інколи
випадки, що потерпіли і обвинувачені сільської місцевості. Тобто їм важко приїхати за місцем, де я призначаю. Тому мені потрібно докласти зусиль, щоб я прибула туди, зустрілася з ними і зробила роботу в якості медіатора. Але все-таки переваги відновного правосуддя в порівнянні з загальною практикою, яка існувала до цього, от вони очевидні для неповнолітнього. Так. Наскільки от зараз є важливо от проводити таку, можна сказати, превентивну діяльність з приводу вчинення подальших правопорушень? Напевно, кожній дитині потрібно дати шанс. Ну, це однозначно. І для того, щоб, можливо, про більшість знати про цей проєкт, що є така можливість, що неповнолітні можуть брати участь в цій програмі, ми, регіональний центр, а також місцеві центри безоплатної правової допомоги, вони проводять таку правопросвітницьку роботу стосовно того, що от є такий проєкт, що можна брати, що неповнолітні, які мають право брати участь у цьому проєкті. Також така правопросвітницька робота проводиться і серед адвокатів, щоб вони знали, що коли у них є клієнти, і це вони неповнолітні, що вони можуть пройти ось цю програму, і результати програми будуть враховані вже безпосередньо в суді. От, а ще ви можете розповісти про статистику вчинення злочинів, кримінальних проступків саме неповнолітніми? Ну, я можу сказати, я буду говорити за Закарпатську область, то саме більше скажу так, злочинів вчиняється, це все ж таки крадіжки. Дуже велика. Це якщо частина перша статті 185, це як саме і буде кримінальний проступок. І якщо брати до уваги статистику, то виходить, що неповнолітні скоюють. Коли я роблю відповідну статистику, то 10-11 неповнолітніх в місяць, які скоюють от саме кримінальні проступки. Тобто багато це чи мало, але якщо можна зробити так, що навіть цей показник буде зменшитися, це варто це робити і доводити до неповнолітніх, що все ж таки не всі їхні дії є правильними і що так вчиняти не можна. А чи зустрічається все-таки рецидив серед тих дітей неповнолітніх, які все-таки вже брали участь у цій програмі «Відновне правосуддя»? Ну, наразі, як я вже озвучила, що в нас є таких 15 кейсів, то серед цих 15 неповнолітніх все ж таки повторно вони злочини не вчиняли. Тобто можемо сміливо говорити про те, що програма таки є ефективною. Так. І наостанок, що б ви все-таки побажали нашим телеглядачам, тим же неповнолітнім? Ну, в першу чергу, кожна людина, вона має знати, що вона має певні права і певні обов'язки. Вона має знати, що свої права потрібно захищати, і якщо все ж таки особа не може сама залучити захисника, то вона має пам'ятати, що на сьогоднішній день вже 9 років, як є центри безоплатної правової допомоги, а також як регіональний, місцевий, так і бюро правової допомоги, до яких людина може звернутися, отримати правову консультацію, а в інших випадках навіть і правову допомогу адвоката для того, щоб вирішити свої питання. Але це в першу чергу особа має бути поінформована і вона має знати, що це таке є, що це зроблено саме для них і вміти цим користуватися. Дякую вам гарно за розмову. Нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Громадський контроль». Сьогодні ми говорили про програму «Відновне правосуддя». Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Залишайтесь з нашим телеканалом
і бережіть себе.